Наступ не йде легко через заміновані території. Президент України Володимир Зеленський пояснив уповільнення просування на фронті. За його словами, 200 тисяч квадратних кілометрів української території заміновані російськими військами. Дехто вважає, що це голівудський фільм і очікує результатів вже зараз. Це не так, заявив очільник держави. Він додав, що тиск не подіє на наступ українських сил. Вони будуть просуватися так, як командування вважатиме за потрібне. І на півдні України зросла кількість обстрілів російськими терористами. Загарбники повертаються до тієї інтенсивності, яка була до теракту на Каховський ГЕС. Про це розповіла керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Якщо після підйому води російські війська змушені були відступити на певну відстань до 15 кілометрів на деяких ділянках і знизити відповідну інтенсивність вогню, то поступово вони вже повертаються до тих самих показників, які були раніше. І сили оборони знищили російських десантників, які прямували на ротацію до Кліщіївки під Бахмутом. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він розповів, що під час переходу окупантів на першу лінію оборони українські воїни завдали їм вогневого ураження. Багато росіян загинули або отримали поранення. Так званих трьохсотих десантників за допомогою гелікоптерів евакуювали в Ростов-на-Дону. Через нестачу місць окупантів перемістили до вантажних автомобілів та вивезли до Новочеркаська, де лікувальні заклади теж переповнені. І Росія почала створювати оборонні рубежі біля Перекопу. Вочевидь, готуються до спроби українських військових звільнити Крим. Про це повідомляє британська розвідка. В огляді зазначають, що останніми тижнями російські сили продовжили розбудовувати оборону. Міноборони Британії наводить знімки укріплених районів на півночі Криму. Вони включають протяжну зону оборонних споруд довжиною 9 кілометрів на північ від міста Армянськ. На вузькому перешийку, що сполучає Крим з Херсонською областю. І бавовна цієї ночі завітала до Бердянська. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. О 1:40 в районі Бердянська пролунав гучний вибух, який було чутно навіть за 50 кілометрів в селищі Урзуф Маріупольського району. Місцеві повідомляють про влучання в місце концентрації окупантів у базі відпочинку Троянда, селища Азовське Бердянського району. Після вибуху виникла пожежа, а ось зарево спостерігали понад годину. І в терориста Пригожина знову істерика. Він повідомляє, що Збройні сили України йдуть у бік Молочного лиману. І якщо наші захисники вийдуть на ці позиції, то окупанти втратять більшість територій, які були захоплені під час так званої СВО. За словами терориста, ЗСУ починають форсувати Дніпро. У голій пристані вже з'являються не тільки ДРГ ЗСУ, а й регулярні війська. Він підсумовує, що росіяни якогось дня прокинуться і з'ясується, що Крим передано українцям. Крім того, зі слів Пригожина, ЗСУ перебувають біля селища Садове над Токмаком. Каже, що це може бути і не тільки одиночна група на 50-100 осіб. Зазначу, що село за 23 кілометри від лінії фронту. Це глибокий тил і зовсім близько до Токмака. А ось залізні пташки 39-ї бригади тактичної авіації готові до виконання нових завдань. На роботу наших воїнів у повітрі можемо подивитися у наступному матеріалі. Військові контррозвідники СБУ менш ніж за тиждень знищили 21 одиницю ворожої техніки. Воїни під час контрнаступу звільняють українську землю пліч-опліч із бойовими побратимами з ЗСУ. Завдяки ювелірній роботі операторів ударних дронів список втрат росіян поповнили. 11 танків, 2 САУ, 2 БМП, 2 МТЛБ та 1 броньовик, а також 3 одиниці автомобільної техніки. А ось як це відбувається, ми побачимо далі. We'll be right back.
Бійці 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго у проміжках між боями тренуються. Завдяки цьому наші захисники завжди готові до зустрічі із ворогом на лінії зіткнення. Такими були головні новини з фронту станом на цю мить. Ми ж будемо продовжувати наш ефір далі. Ефір продовжується і до приємних новин про те, що сьогодні сталося на Чунгарському мосту. Ми зараз можемо вам продемонструвати фотографії, як він був суттєво пошкоджений. На межі Херсонської області та Криму пролунало кілька гучних вибухів. Сталося пошкодження декількох мостів, зокрема Чорногарського, який ми бачимо. Колаборант Володимир Сальдо каже, що для атаки нібито використовувалися ракети Storm Shadow. І також колаборант і так званий в лапках глава регіону Аксьонов заявив, що це теж могли бути ракети Storm Shadow. Ми не знаємо, чи це ці ракети британські, чи це, можливо, партизани, можливо, хтось із російських окупантів їхав на автівці, вона підірвалася. Тобто багато можна робити припущення, але факт залишається фактом, що цей міст, він пошкоджений. Далі Кримському мосту приготуватися. Я нагадаю, що автомобілі не можуть проїхати наразі, рух перекрито, і деталі ми будемо узгоджувати в подальшому.